І так мало що виходило у білого Барсу. Втрата ще одного із лідерів, пропущена шайба. Тут вже останні моральні сили вже знищено. Хоча ні, погляньте, білий Барс відігрує одну шайбу. Невже поквапилися ми з висновками? В спокійному темпі, з незручної руки. І 2-5, радість не надто емоційна, але якщо зараз завестись, чому б і ні? Це Денис Бородай сам протягнув шайбу через центр, і схоже, що захисники просто не повірили